благословим. Живим і мертвим володіє Христос, що воскрес із мертвих істини, Бог нас молити пречистої своєї матері, святих, славних, всіх славних апостолів, преподобної монастирі наших всіх святих, душу від нас, очі головного представлено, об'єднаного раба Божого, Героя України, воїна Олега, Сринський освітній ракою справді приєднає і нас помилує. Він благий і чоловіколюбний. У блаженнім успіні вічний спокій подаш, Господи, спочило воно пристану в'єдному рабу Твоєму, Герою України, воїну Олегу, і сотвори йому вічною сумуюча родина. Сьогодні ми проводимо путь істинного воїна, Христового істинного воїна України, новоприставного об'єднаного Олега. Один із національних героїв Грузії сказав: «Блаженний той, у кого за вітчизну б'ється серце». І це, дорогі мої, безстрашне серце билося в грудях новоприставного раба Божого Олега, билося до останньої секунди, поки воно другої бої не було прошито оцими московськими кулями, оцим нашим дорогі бої, споконвічним ворогом москалем, з яким дорогі бої все своє свідоме життя боровся новоприставний раб Божий Олег. І будучи головою Закарпатської всеукраїнського об'єднання свободи і будучи дорогі мої командиром Карпатської Січі під назвою, яку він носив дід. І дійсно дорогі мої, він був батьком, він був дідом для усіх його воїнів. Я пам'ятаю, коли він приїжджав ще, будучи служачи ще до повномасштабної війни, розказував, як він охородяв своїх воїнів і як він дійсно по-батьківськи переживав за тих, хто поляг за Україну. І сьогодні, дорогі мої, ми проводимо його в останню путь. Сьогодні, дорогі мої, новоприставлений воїн Олег до кінця сповнив заповідь Божу, що більше тої любові ніхто не має, хто душу свою покладе за друзів своїх. І він, дорогі мої, поклав своє життя за неньку Україну, поклав за нас всіх, дорогі мої, буквальному смислі своїми грудьми, захищаючи нашу неньку Україну. І земля йому нехай буде пухом, і райські ворота нехай відкриються перед ним, як перед виконавцем найбільшої заповіді Божої, заповіді любові. І ми, дорогі мої, поклянемося, що ми відомстимо проклятим москалям за цю чергову, дорогі мої, і неповторну втрату, за смерть брата нашого, воїна Олега. Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Товариство, сьогодні всі ми, родина, бойові побратими, друзі, прийшли провести останній путь українця, націоналіста,
бойового командира, засновника одного з найбоєздатніших підрозділів української армії, який спочатку був окремою добровольчою чотою, а зараз 49-м окремим батальйоном «Карпатська Січ». Командира Легіону Свободи Олега Куцана. Розпочинаємо прощання. Я запрошую до слова генерал-майора Владислава Клочкова. Сьогодні ми, на жаль, зібралися не за радісною подією, а зібралися, щоб віддати шану. Я особисто, як своєму другу, своєму підлеглому, будучи командиром 93-ї бригади, з Олегом Івановичем ми пропрацювали 4 роки, який очолював один із боєздатних підрозділів. Сумлінно виконував свої обов'язки і завжди боровся за справедливість та незалежність. Ви бачите, як сьогодні символічно, коли привезли тіло, пішов дощ, небо заплакало, а коли прозвучав гімн, вийшло сонце. Тому ця смерть не даремна. Це смерть заради нас, заради наших дітей, заради нашої держави. На жаль, ворог не змінив свої наміри. І ця боротьба буде продовжуватись. Я хочу тобі, друже, подякувати за все, що ти зробив, за ту вірність нації, народу, державі. Ми обов'язково повинні зберегти цю пам'ять в наших серцях. І пам'ять про тебе, про твій подвиг і про те, що ти здобув свою перемогу на полі бою. Пробач, що не змогли зберегти, але ти назавжди в наших серцях. Я хочу від імені головнокомандувача зачитати. Я, головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю і патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Запрошую до слова бригадного генерала Геннадія Шаповалова. Дуже тяжко підібрати слова сьогодні, але, як і сказав Владислав Вікторович, з часів нашого першого знайомства, ще в 15-му році, як я прийшов служити в 93-ю бригаду, Олег зробив дуже багато. Для мене особисто це мій друг. Я такими словами не кидаюся. Це друг. І дуже багато він зробив для справи, за яку він боровся, в яку він вірив. Скільки часу ми провели разом за бесідами, як він мені пояснював, як наші предки, як наші діди, батьки боролися за нашу свободу, за нашу незалежність. Він зробив багато. Це людина воїн. І жила як воїн, і загинула як воїн. Спочивай з миром, друже. Ми обов'язково відмстимося до тебе. Запрошую до слова тимчасово виконуючи обов'язки командира 49-го окремого батальйону «Карпатська Січ» Марію Чашку-Калину.
Слава Україні! Героям слава! Якось немає слів. Друг командир Олег Куцин був не просто командиром, не просто другом. Він був нам усім батьком. Незалежно від того, скільки кому було років. Він був тим, хто дав мудрі поради, хто підтримав, хто оберіг і хто надихнув. Він ніколи, ніколи не ховався, не беріг себе. Він завжди був на передовій, він завжди був там, де найгарячіше. Під його командуванням не лише багато років вже воював успішно наш батальйон «Карпатська Січ», але й останній час провів не лише оборону, але й кілька наступальних успішних операцій на Харківському напрямку. Втрата для нас настільки велика, що її неможливо описати словами. Але нехай вороги не думають, що ми здамося, і що це нас розвалить, і що ми зникнемо. Ніколи. Це трагічна подія. Наш окремий батальйон «Карпатська Січ» тільки ще більше згуртувала, ще більше стиснула в кулак, ще більше додала люті, ненависті до ворогів. Ми всі разом пообіцяли собі і йому, що ми будемо боротися за нашу землю, за наших людей, за нашу незалежність, за нашу державу і націю, доки останній москаль не ляже у нашу чорноукраїнську землю. Наш батальйон не тільки воює, тримає міцно позиції, але і зараз ще більше, ніж раніше, до нас прибувають добровольці. Я хочу звернутися до кожного українця. Пам'ятаймо, триває наша священна війна. Берімося всі до зброї, ставаємо всі на захист і виженім у цю нечисть з нашої української землі. Слава Україні! Героям слава! Запрошую до слова вої заступника командира 49-го окремого батальйону «Карпатська Січ» Володимира Габуна Русина. Тобто ми зараз будемо мати включення.